Підписую наказ про поновлення Херсонської дирекції. Все як обіцяв. «Укрпошта» повертається до Херсона. Напередодні генеральний директор своїм наказом призначив себе на день керівником Херсонської дирекції і відкрив перші два відділення. Тут уже видають людям пенсії. Генератор та Starlink працюють у центральному відділенні, а до кінця тижня плануємо довести кількість відділень до 6-7. Розуміємо, що працюють вибухотехніки, тож набираємося терпіння. Сортувальний центр уже готовий, тому сподіваюся, скоро й посилки поїдуть і в Херсон, і з Херсона. Найбільшою проблемою в місті є енергопостачання. Окупанти при відступі зруйнували системи і подачі, і розподілу електрики. Через відсутність світла не працюють водогони. Технічну воду містяни набирають прямо з Дніпра. Проблему із зв'язком вдається вирішувати завдяки публічним точкам доступу до безкоштовного Wi-Fi, а національні оператори мобільного зв'язку відновлюють доступ до своїх карток. Всі діючі картки абонентів, які знаходились на тимчасово окупованій території та у зонах активних бойових дій та давно не використовувались послугами, будуть поновлені. Якщо мережа працює, ви матимете змогу телефонувати та користуватися іншими послугами зв'язку. Херсонцям вдається нарешті поспілкуватися з рідними і дізнатися долю тих, за кого хвилювалися. Так, херсонська блогерка і вихователька дитсадка Олена Наумова, яку двічі викрадали окупанти, вдома, тепер у безпеці і з українським прапором. У місто завозять великі партії ліків, їх вже передали у лікарні Херсона. З дня на день відчиняться аптеки. Гуманітарна допомога йде практично з усіх регіонів України. Самі херсонці, попри все, піднесені. Без води, світла та зв'язку, але найголовніше – в Україні, пишуть вони у соцмережах і діляться з іноземними кореспондентами радістю. This is what liberation looks like. This is what liberation feels like. Ось що означає звільнення. Ось як відчувається звільнення. Люди цього міста намагалися боротися проти росіян. Росіяни тиснули на них. Але українці тут перемогли. When that suppression comes off. Росіяни ж деокуповані території Херсонщини продовжують обстрілювати з мінометів, ствольної та реактивної артилерії. Проте місцеві, яким довелося тікати з-під окупації, вже на валізах. У передчутті добрих новин чекають повернення додому. Дивні відчуття, коли повертаєшся додому, і дивні, і незрозумілі. І навіть десь кажеться, що це нереально, але все це реалії. Чекаємо на інформацію від Генерального штабу, і ми всі впевнені, що вже дуже-дуже скоро ми поїдемо в наші рідні Олешки. На звільнених територіях Херсонщини тривають стабілізаційні заходи. Спецслужби виявляють заблукалих росіян та їх місцевих поплічників. СБУ через спеціально створений чат-бот анонімно закликає місцевих повідомляти про всі випадки держзради та співпраці з окупантами. Євген Соломін, Олексій Лабунець, подробиці, телеканал «Інтер», «Марафон», «Єдині новини».